Частина третя. Камінь зради. Глава перша приватна клініка містилася на околиці Києва і нагадувала швидше розкішну триповерхову віллу, ніж лікарняне приміщення. Щоправда, просторе подвір'я, висаджене туями, схожими на молоденькі кипариси, було обнесено високим суцільним штахетом. Однак цей паркан. Певна річ, відгороджував настільки пацієнтів від світу, скільки застував цьому до всього цікавому світові тих таки пацієнтів. Утім, і хворих на цьому подвір'ї не було лише один жвавий чоловічок, хто зна навіщо обмірював складеним метром клумбу, на якій по осінньому палали айстри. Ми з ГС пройшли гравієвою доріжкою від стоянки машин до білостінного будинку. Повитого зеленим плющем і піднялися лабрадоровими східцями в прохолодний вістибюль, де в невеличкому декоративному басейні жебонів водограй. А вже ж, враження було таке, ніби нас тут зустріне сам Зігмунд Фройд, цей хитрий австріяка, котрий, затуманивши мізки всьому світові, передумав померти під Лондоном у Гамстеді і перебрався під Київ майже в гливаху. Хоча ГС кілька разів повторив мені. Що його, а отже й мого психоаналітика звуть Леонідом Борисовичем Цуром, і ти, моя люба, гарненько собі це запам'ятай, казав ГС. Адже незручно виходить, коли, приміром, Івана Васильовича називають Василем Івановичем. А цура пеком, додала я вже сама від себе. І яким же було моє здивування, коли назустріч нам вийшов ставний симпатичний мужчина, як дві краплі води, схожий на пека, який так любенько прийняв мене в пеклі. Ну, братик близнюк, та й годі. Тільки пек був майже голий, а на цурові ідеально сидів світлий костюм, щось середнє між фраком і лікарським халатом. Він поволі, дуже поволі подав руку ГЕС, потім з проквола перевів погляд на мене і проспівав лінивим речитативом Добро пожаловать к нам, як вілічають таку красиву жінку!» Анастасія Михайлівна відповів за мене ГеС. «А тебя никто не спрашивает», – зудаванную суворостью сказал ему Борис Леонидович, чип то пак Леонид Борисович Цур. «Если на то пошло, то ты здесь уже вообще не нужен, созвонимся». Винлагидно взял меня под руку. «Идемте, Анастасия Филипповна, ой, извините, Анастасия Михайловна, в кабинет, а депутаты пусть своим делом занимаются». Іди, іди, горя, строй державу, щоб за нею обідна не була. Созвонимся, а ми здесь уже как небудь самі. Він завів мене в невеличкий кабінет, де, окрім голого столу й двох однакових стільців, вважай, не було нічого. Посадив майже серед кімнати, ніби боявся підхопити від мене якусь бацилу, а сам сів за столом напроти і спитав, як у попіл торохнув. Ви, конечна, са Львова. Чого це раптом? Я вже давно не дивувалася цьому обридлому запитанню, але традиційно робила здивоване лице. Ну, я все таки немножко психолог, скромно сказав він, і віжу, що ви розговарюєте на щирій мові. Ви завжди так? Да ви не волнуйтесь, мені нравиться, коли люди правильно і красиво розговарюють на мові. Зі мною, пане цур, всі чоловіки дуже швидко переходять на українську, з погордою сказала я. Навіть малоканцы, вагабисты, негры и высокопоставленные чиновники пекла». «Чего-чего? Пекла?» Выкутал своей без того лупаті очи, а потом ураз расслабился. «Ах да, пекла, я понимаю». «Ну, здесь ничего нет предосудительного, то есть я хотела сказать ничего удивительного с такой красивой женщиной». если позволите, я тоже попробую, а когда где-то ошибусь, вы меня поправите. Добре? Гаразд, погодилась я. Так, мав рацію, Достоєвський, сказав він без найменшого акценту, мову врятує краса. Світ? Що? Федір Михайлович сказав, що краса врятує світ. А, так так. Михайло Федорович говорив про світ, але це майже все одно. Який же світ без мови, пані Анастасія? Все одно що пісня без баяна. У нього явно був сув по фазі, як і у всіх психіатрів. Та, можливо, саме це дозволяє їм вести цілком нормальні розмови зі своїми намаханими пацієнтами. Принаймні психоаналітик Цур відразу зробив геніальний висновок. Отже, я вже дещо зрозумів з нашої бесіди, пані Анастасії, розважливо почав він. Вам часто привиджується пекло, бо ви вважаєте себе великою грішницею. Звідси відповідно з'являються страхи, видіння, кошмари, галюцинації, безсоння і таке інше. Поки ми не з'ясуємо, в чому саме ви вбачаєте свою найбільшу провину, доти не зрушимо з місця ні на крок. Тож ви мусите бути зі мною абсолютно щирою, інакше жодні сеанси не дадуть нам бажаного результату. Про це я вас попереджаю відразу, аби ми даремно не гаяли часу. Або ви розповідаєте мені все від початку і до кінця, або ми зараз же розпрощаємося. Мушу сказати вам, що будь-який фальш чи нещирість я розпізнаю без особливих зусиль, і тоді також доведеться все припинити. Я не буду вас ні до чого силувати, не буду підганяти, і якщо ви хоч на крихту вагаєтесь, що ще не готові до такої сповіді, ми можемо принести нашу розмову на пізніше або відкласти взагалі. Він поволі перевів подих і заговорив ще більше розтягуючи слова Мабуть, не треба пояснювати, що тут, як і в церкві, свято зберігається та й на сповіді. Цього вимагають не лише професійний етикет та сумління доктора. Лікаря, поправила я. Він трохи злякано, але поволі витріщив на мене лупаті очі, а потім губи витяглися в скептичну посмішку. Ні, пані Анастасіє, дякую за підказку, але в цьому разі йдеться саме про доктора. Це різні поняття. І прошу мене називати доктором Цуром. Домовились? Так, докторе цуре, він схвально кивнув і задоволений провадив далі. Отож, збереження таємниці сповіді вимагають не лише професійний етикет та сумління доктора, але й законодавство, яке не бере до уваги свідчень як пацієнтів психіатричних закладів, так і їхнього фахового персоналу. Я розумію, що, попри ці гарантії, у вас може виникати психологічний бар'єр перед розмовою віч на віч, а тому й тут дещо передбачено. Доктор Цур натиснув під стільницею якусь кнопку. Щось мелодійно тенькнуло і леле від стіни потяглася в поперек кабінету чорна ширма з супкою матерії, яка наглухо відгородила мене від нього, хоча на рівні обличчя я побачила тій завісі дрібненькій, як у телефонному мікрофоні, дірочки. Вам так зручніше? спитав доктор Цур трохи спотвореним, але повільним виразним голосом. Так. Чи готові ви зараз відкрити своє серце у сповіді як перед Господом? Готова. Тоді починайте. Я замислилася, з чого власне почати, і мовчала так довго, що навіть доктор Цури, який підніс повільність до культу, не витримав і сказав: Почніть із головного, який ваш найбільший гріх? Я вбила свого чоловіка. І я розповіла йому все. Втупившись у чорну ширму, як у темні глибини власної душі, я почала з того, як ще зеленим дівчиськом зустріла Нестора, як він повів мене до ресторану, де я по крапельці пила шампанське і їла рисовий гарнір по одній зернинці, щоб розтягувати своє щастя. Браво! вигукнув доктор Цур, яка геніальна данина повільності! Я скидаю свій капелюх перед цим глибоким розумінням непоспіхом». Але пробачте, пані Анастасія, я вас уважно слухаю, продовжує. Тоді, повагавшись, я пішла далі і розповіла, що зовсім не пам'ятаю свого батька. Пам'ятаю лише вічима, якого мама дуже любила. Вона так кохала його, що коли той залишив нас. і тут я затнулася. Адже доктор Цур, коли дізнається про мамину хворобу, без жодних сумнівів припише мені спадкову схильність до божевілля і наполягатиме на стаціонарному лікуванні. Ширма чорніла переді мною, як широкі двері у ніч. Вона так кохала вічима, що ревнувала його і до вас? спитав доктор Цур. Так. А відчим? Як він ставився до вас? Ніяк не домагався вашої прихильності. Обережно спитав доктор Цур. Ні. Але коли він пішов, мама почала звинувачувати в цьому і вас, так? Вона просто була в безтямі. Зрозуміло, продовжуйте. Я нічого не брехала доктору від цуру, тільки пропускала окремі подробиці, які, на мій погляд, не мали суттєвого значення. Однак і без того я говорила довго-довго. Доктор Цур мене більше не перебивав, і через якийсь час мені здалося, що за ширмою нікого немає. Він мовчав і тоді, коли з моїх вуст вихопилося зізнання в найбільшому злочині. Це я, коли Нестор став на корму, різко гойднула човном, знаючи, напевно, що впавши у воду, він не випливе. Ви мене чуєте, докторе Цуре, майже гукнула я в занімілу ширму. Так, чую. Ви зрозуміли, що я вбила його свідомо. Не зовсім. Вам тепер може тільки здаватися, що ви зумисно гойднули човну. Ні, ні, я точно пам'ятаю, як різко переважилася всім тілом на бік човна. Це було вбивство, докторе Цуре, якщо хочете, ідеальне вбивство, адже я була впевнена на сто відсотків, що ніхто не доведе тут моєї вини. Ви хочете сказати, що давно виношували цей лихий намір? Ще після того, як застала його в майстерні з іншою жінкою? А вже ж? я вже казала про це, думала вибрати слушний момент і отруїти його чи вигадати щось із машиною, аби він розбився. Словом я ще тоді міркувала саме над ідеальним убивством, хоча потім, потім це минуло в мені. У вас зло бажання його вбивати? А навіщо? Я обрала собі інше життя. Мала інших чоловіків, і знайшла в тому певну втіху. Нестор мене обожнював, усім забезпечував, і якби ще не був такий ревнивий, то я взагалі не мала б жодного клопоту. А потім усе пішло шкереберть, наче за димом усе пішло. Київська квартира, фірма. Він оселив мене в глушині, де я вже не мала виходу на люди. До того ж нам загрожувала цілковита втрата майна через його борги, яких. Він наробив, як я підозрюю, також не без допомоги коханки. І тоді і тоді у вас прокинулося те забуте бажання? Ні, твердого наміру вже не було. Але я взагалі чомусь дуже часто думала про ідеальне вбивство, навіть не стосовно свого чоловіка, а так, безвідносно. І читаючи детективи чи дивлячись фільми, завжди дивувалася недолугості тих, хто заздалегідь готувався до злочину. Адже є безліч способів ідеального вбивства. Справді, наприклад, наприклад, ви йдете з кимось узимку повз трамвайну колію, позаду зовсім близько зеленчить трамвай, ви послизнулися, падаєте і ненароком збиваєте того, хто йде поруч із вами, якраз на рейки. З човном ще простіше тут взагалі ніяких свідків. І якби я навіть зіпхнула його у воду веслом чи руками, ніхто б цього не довів. А в тому, що я через вітер не змогла його врятувати, яка ж тут вина. Діти топляться на очах у батьків і нема на те ради. Єдина моя помилка в тому, що я розгублена, невідомо навіщо збрехала, що мене тоді взагалі не було в човні. Сама собі все ускладнила, бо слідчий, зрозумівши, що тим човном усе таки хтось приплив до берега, порушив кримінальну справу. Дурня на пісному маслі, сказав доктор Цур, і я, не розуміючи, що він має на увазі, все таки виправила. На олії, хоча це фразеологізм, і його краще перекласти, як сон рябої кобили. Але я вам розповідаю не сни, докторе Цуре. Знаю, що тепер усі психологи стали запеклими фройдистами і снам надають більшого значення, ніж реальним подіям, однак я розповідаю тільки те, що було насправді. Хоча ми дійдемо ще й до снів, та я впевнена, що моє перебування на Лисій Горі. Де? На Лисій Горі. Я не впевнена, що моє перебування там було всього навсього тільки сном. І я розповіла йому про мазь отця Серафима, про шабаш на Відьомській горі і про зустріч з дияволом. Доктор Цур більше не дивувався, навпаки, він сказав, що все це має цілком логічне пояснення. З давніх давен, відьми, чаклуни й чорні маги користувалися спеціальними наркотичними мазями і напоями, які сприяли їхньому астральному виходу в химерний світ почвар. Там вони ще з більшою силою, ніж наяву, переживають враження від того, що раніше лиш невиразно малювала їхня бліда уява. Зрозуміла, що саме таку наркотичну мазь дав мені як снодійний отець Серафим. У цьому нічого страшного немає, сказав доктор Цур. Якщо, звичайно, скористатися наркотиком тільки раз. Погано хіба те, що до наркотичного зілля, власне, до екстрату гіостіамусу, який у народі називають блекотою, чорні маги часто додають ще людський жир. Продовжуйте, пані Анастасія, це дуже цікаво. Мені на якусь хвилю заціпило людський жир. Та перевівши подих, я продовжила свою розповідь далі і говорила доти, поки чорна завіса не обступила мене з усіх боків. Я злякано роззирнулася і нарешті зрозуміла, що це вже стемніло на дворі. настав ранній осінній вечір, проте доктор Цур не вмикає світло. Чи, може, його там уже взагалі немає? знов майнула настирлива думка. Ви чуєте мене, докторе Цуре, насторожено спитала я. Так так, я вас уважно слухаю. Глухо відповіло з за ширми. Його голос видався настільки спотвореним, що я розгубилася зовсім і не могла згадати, на чому вірвала розповідь. Не хвилюйтеся, продовжуйте, сказав доктор Цур, уже не таким чужим голосом, та я ніяк не могла зібратися з думками. Моє сум'яття перейшло в знайоме внутрішнє тремтіння. А на чому я закінчила? На імперативних голосах. Яких? Я про голос Одуда, голос, що кликав вас до річки. Ах так, згадала, ви мені вірите? Звичайно вірю. Це дуже поширене явище, коли під час слухових галюцинацій з'являються імперативні голоси. Вони наказують щось робити, спонукають до якоїсь дії, і якщо людина їм не підкоряється, то ще немає нічого страшного. Будь-яке наймістичніше явище. Пані Анастасія має своє реалістичне пояснення. І коли ми з вами все розкладемо на поличках, то ви самі зрозумієте, що ваші страхи абсолютно безпричинні, що у вас все нормально. Безпричинні? А те, що я вбила чоловіка, теж нормально? Думаю, що так, незворушливо сказав доктор Цур. Тобто я переконаний, що ви його не вбивали. Моєю спиною протягли доріжку мурашки. Ви хочете сказати, що він живий? Я не знаю, живий він чи ні. Зараз мене це мало цікавить. Я тільки хочу сказати, що ви самі собі навіяли, нібито зумисне гойднули човном. Так часто буває. Вас мучить докір, що ви не змогли врятувати свого чоловіка, і цей внутрішній докір сумління постійно загострюється. Він спотворює уяву до того, що вам уважається, ніби ви гойднули човном. а тим часом на вітрі той човен і сам так гойдався, що ви навіть, якби хотіли, не змогли б цього зробити. У тому то й річ, що змогла. Дурня на пісному, почав, було, доктор Цур із фрази, яку, вочевидь, повторював усім пацієнтам, але схопився і сам себе виправив сон рябої кобили, гра запаленою уяви. Ось так мені твердив старий уже чоловік, що убив свого товариша. Той теж утопився, але взимку. Вони вдвох переходили по льоду за мерзлу річку. Товариш провалився, а цей бідолага мерщій зняв із себе Паска і подав йому один кінець, щоб витягти. Той ухопився за самісінький кінчик, але він вислизнув із руки, і товариш пішов під лід. І що ви думаєте? Цей нещасний чоловік двадцять літ докоряв собі, що не подав йому паска тим кінцем, на якому пряжка, бо тоді він, мовляв, не вислузнув би з руки. Докоряв, докоряв, поки не вирішив, що то сам він утопив товариша. А знаєте, чим усе закінчилося? Знайшовши ще один пасок, на якому той бідолаха й зачепився, повісився? «А тож повісився. Ви до цього хочете себе довести? Ні, тому я до вас і прийшла. А якщо прийшли, то слухайте, що я вам кажу. І не беріть на свою голову того, чого не було. Ви ніколи нікого не вбивали, майже заспівав доктор Цур. Ви тільки вбили в свою чарівну голівку, що зумисне гойднули човном, аби втопити чоловіка. Бо я мала такий намір. Хіба це не підтверджує те, що я вчинила злочин? Ні. Рішуче сказав доктор Цур, ви знаєте, скільки людей є на світі, яких я з великим задоволенням порішив би. Але ніколи цього не зроблю, і ніхто мене за це не судить. Мати своїй дитині трохи не щодня каже, що вб'є її, якщо вона перебігатиме дорогу там, де не слід, чи не митиме руки перед тим, як сідати до столу. Це не зовсім одне й те саме, сказала я. «Те?» А якщо ви так затялися, то давайте підійдемо до цього питання з іншого боку. Хіба ви впевнені, що ваш чоловік утопився? Ніби вже не доктор Цур, а слідчий притула озвався по той бік завіси. Не знаю, сказала я. Отож би й воно. Навіщо ж тоді ще нічого не знаючи, з'їдати себе живцем? Викиньте з голови всі дурниці і спокійно розповідайте далі. Мені дуже подобається ця романтична історія. Що далі я говорила, то все густіша темрява облягала мене з біч, а коли замовкала, наставала якась ворушка тиша, яка збиралася по той бік ширми і відлунювала моїми ж словами, але гугнявим, ламким голосом, який кришився на кілька дрібніших голосів. І від того здавалося, що там перешіптується гурт людей, якщо раніше мені вважалося, що там немає навіть доктора Цура, то тепер я була впевнена, що там принишкли всі його асистенти, а може, й здоровенні гевали санітари, готові будь-якої миті вприснути в твою вену якусь отруйну гидоту, чи й зодягнути на тебе гамівну сорочку. Чому, асистенти? чому, санітари, там, за чорною завісою, міг причаїтися хто завгодно. Звісно, мені ще вистачало глузду, аби заважити, що під час нашої бесіди з доктором цуром ніхто не заходив до його кабінету, але ж там, за ширмою, могли бути ще одні потаємні двері, так само замасковані, як і ця зібрана гармошкою завіса, що геть несподівано висунулася зі стіни. Зрештою, я знов почула, як щось легенько тенькнуло, і доктор цур мовив пошепки да, здійснився на лісо. Ніяких сомніній, німного боже. Я вже була впевнена, що біля нього хтось сидить, можливо, навіть сюди суші притула, чи є кращий спосіб розкрити ідеальне вбивство. Можливо, мій душепастер отець Серафим, а що, коли поруч доктора Цура причаївся ще й Нестор? Що, коли це і є апофеоз диявольського експерименту над моєю душею? І хто вже точно мав змогу зазирнути в найглибші закамарки моєї душі завдяки приятельським взаєминам з доктором Суром, то це, звичайно, ГЕС. Добре, що відчуваючи таку загрозу від самого початку, я ні словом не згадала ГЕС у своїй романтичній історії, хоч від цього вона дещо втрачала. Але що вдієш, чоловіки, куди більше базіки і пліткарі за жінок, особливо коли йдеться про найінтимніші тонкощі. І хай то буде сам Зігмунд Фройд чи патріарх всія України Руси, нанесеної на глобус від прип'яті до Амазонки, а не втримає язика за зубами, щоб розповісти своєму приятелеві значно більше, аніж було насправді. А вже ж, тепер я не відкидала можливості, що ГС саме для того й нараяв мені психоаналітика, щоб дізнатися, чим я дихаю, вивернути всю мою душу на виворіт. І дійшовши в романтичній оповіді до того моменту, коли цариця Шабашо завагітніла, я вловила загостреним слухом, як у тій ворожкій тиші за ширмою настовбурчилося багато вух. Вони аж зашароділи напруженими хрящами. Увімкніть світло, закричала я. Вам темрява заважає? спитав доктор Цур, чи лякає? Я нікого не боюсь, увімкніть світло. Я вас і так усіх бачу. Кого ви бачите? Самі знаєте, ви привели мене сюди на допит. Блиснуло світло, і чорна ширма важно гойднулася перед очима. Доктор Цур від хвилювання заговорив швидше звичайного. І тепер також бачите? Не тільки бачу, а й чую. Я чула, як ви перешіптувалися. Я тільки сказав два слова по мобільному. Тепер усі придурки розмовляють не віч на віч, а по мобільниках, відрізала я. Стоять один до одного спиною і теревенять, самі не знають про що. Погляньте, тут нікого немає, крім мене, сказав доктор Фройд. І тут ваші страхи знову ж таки, як і в попередніх випадках, марні. Сказав цей найбільший сексуальний маніяк, який забив баки усьому світові. Чорне запинало, посунулось до стіни, і я побачила, що переді мною справді сидить лише один чоловік. Але який? На його симпатичне обличчя повільно наповзала пришелепкувата посмішка, оголюючи два крайні передні зуби, бездоганно білі, але гострі, як ікла. Тепер ви, пані Анастасії, розумієте, що ваш страх був даремним, радісно спитав цей намаханий чекатило. А я нікого й не боюся. Мені просто прикро, що ви, докторе, чи то пек пак, пробачте. Використовуєте своє службове становище в інших цілях. Зрозуміло. Тоді я взагалі мовчу і більше нічого не запитую. І далі посміхався двома передніми іклами чекатило. З вашого дозволу, ще тільки гляну на ваш язичок. Він дістав із шухляди столу невеличкий інструмент, схожий на срібну лжецю, і рушив до мене. Розплющуйте широко очі і відкрийте ротик. Наказав мені цей зовні безневинний Онопрієнко. такий безневинний, що прикінчив десятки людей і тепер, замість того, щоб довічно попивати чефір, десь там у Житомирському ізоляторі, відкрив приватну психіатричну клініку. Не підходьте до мене, закричала я, цур вам, і пек, мені треба додому. Це вже серйозно, сказав він. Я не можу вас відпустити. Я не можу вас відпустити в такому стані, тим більше за кермом. Бачу, бачу, я давно про все здогадалася. Припиніть істерику, ви не маєте права мене затримувати. Я кинулася до дверей, зашарпала за ручку, але вони не піддавалися. Напевно, були зачинені на якийсь хитрий замок. Тоді я чимдуж загупила в них кулаками і, намагаючись заглушити жаску моторуш, що розросталася в мені з нудотним тремтінням, закричала щосили Відчиніть, хай хто небудь відчинить негайно. Отак я билася об ті двері всім тілом, з жахом чекаючи, що він ось ось ухопить і скрутить мене, волала невідомо до кого, шкреблася нігтями, відчиніть, відчиніть. Аж поки вибилася з сил і скімлячи, сповзла по тих дверях на підлогу. Зречено повернулася до нього й, мимоволі розсуваючи коліна, сказала з якоюсь упокорною радістю: На, бери, бери мене. Глава друга Я прокинулася у незнайомій кімнаті, теж не переобтяженій зайвиною. Але це все таки був умебльований покій, схожий на дорогий готельний номер. Крізь зашторене зеленим єдвабом вікно присівалося м'яке світло, однак важко було вгадати, вранішнє воно чи вечірнє. І взагалі я не могла бодай приблизно прикинути, скільки проспала в оцьому чужому ліжку. Мабуть, мене вже давно не брав такий глибокий сон, після якого, прокинувшись, я довго не могла нічого згадати, ніби тривалий час перебувала в летаргії, проте пам'ять мене до решти не зрадила. Поволі, поволі, я все-таки згадала доктора Цура і шалений напад істерії, тільки не могла тепер точно сказати, коли те відбулося день, два тому чи, може, набагато більше. У цьому покої, схоже, була прихована камера внутрішнього спостереження, бо як тільки я звелася на лікті й сіла в ліжку, тихенько постукали в двері і до кімнати зайшла чи то покоївка, чи сестра жалібниця, щось середнє між черницею і валютною путаною, між медичною сестрою і куртизанкою. Доброго ранку, привіталася вона і поставила на столик тацю з дієтичними стравами і фруктами. Отже, все таки ранок, зазначила я про себе і спитала. Це клініка Бориса Леонідовича Цура? Леоніда Борисовича чимно поправила мене черниця з блудливими, як у кролиці, очима. Чому мене тут тримають? Тримають? здивувалася вона. А хто вас тримає? Вам просто стало погано, і Леонід Борисович звелів доглядати за вами до повного одужання. Що зі мною? Нічого серйозного, Анемія. тобто недостача гемоглобіну в крові. Вам потрібен лише спокій і калорійне харчування. Я давно тут. де? не зрозуміла вона. У вас з вчорашнього дня ви, мабуть, ще не прокинулися, пані Анастасія. кваліфіковано усміхнулася вона. До речі, мене звуть Варварою. Коли поснідаєте, будь ласка, натисніть отой гудзик, що на стіні ліворуч од вас. А ліки, поцікавилась я, ліки мені не даватимуть. Навіщо? Навіщо здоровій людині ліки? Хіба що вітаміни, але їх достатньо у вашому сніданку? Смачного. Вона не вклонилась, а злегенька ледь помітно присіла і вийшла. Вибравшись із широкого, далебі, нелікарняного ліжка, я побачила на собі таку люксозну рожеву піжаму, що захотілося покрутитися перед дзеркалом. Видно, у клініці доктора Цура підробляв напівставки і п'єр Карден. Ванна кімната також вражала блиском, комфортом і щедрістю туалетного начиння. Я з вдячністю оцінила ставлення до мене ГС. Навіть одна доба перебування в таких апартаментах влітала, безперечно, в круглу копійку. Та коли я заходилася шукати ножиці й пилочку, щоб довести до пуття свої нігті, я згадала, як дерлася ними дурепа у двері, то не знайшла. Тут взагалі не було гострих і колючих предметів, що знагла, нагадала про те, де ти є. Так, це не заплямована, не засрана Павлівка, але все одно психушка, дурка. Це хай і розкішне, але гніздо зозулі, з якого не кожному вдається вилетіти. Пригнічена я вийшла з ванної кімнати і критично оглянула тацю з наїдками смажена печінка, моркв'яний салат, кав'яр, гранатовий сік. Усе справді свідчило про недокрів'я пацієнта, але апетит, який я відчула, було, коли Варвара принесла сніданок, щез. Я відчинила шафу і з подивом побачила, що там на плічиках акуратненько висить твідовий сірий костюм, майже уніформа бізнес-леді, в якому я з'явилася на світлі очі доктора Цура. Отже, мене тут справді ніхто не збирався затримувати. Надто дороге задоволення сумно всміхнулася я. Однак настрій трохи поліпшився і, помітивши, що тут-таки на боковій полиці шафи лежить моя жіноча сумочка, я взяла її. Відкрила і ніби з нічев'я стала перебирати речі. Все було на місці. Лише не вистачало манікюрного приладдя пилочки, ножиців, щіпчиків. Я бредливо кинула сумочку назад на полицю і ще раз обвела очима покій, тільки тепер помітила, що з цього фешнебельного номера можна знімати щонайменше три зірки тут не було телефону. Я рішуче натиснула кнопку виклику. Черниця з голодними очима, ще кітної кролиці на ймення Варвара, з'явилася негайно. Так швидко наліпила на себе фахову посмішку. Я не вас викликала, мені потрібен доктор Цур. Леонід Борисович зайнятий, у нього зараз прийом. Сказало щось середнє між Варварою великомученицею і Марією Магдалиною, ще до її каяття, звичайно. Як тільки звільниться, я йому передам. Чому тут немає телефону? Як то немає? Вона дістала з кишені халата слухавку з висувною антеною. Будь ласка, я машинально взяла телефон, але що з ним робити далі, не знала. Турбувати ГС було ще зарано. Щоб не викликати підозри, набрала номер свого домашнього телефону, знаючи, що там ніхто не відповість. Іванько не мав ключа від будинку. Я тільки тепер згадала про карлика він лишився вдома сам і не знає, де я поділася. Напевно, від хвилювання страху вже не знаходить собі місця. Я послухала довгі гудки, що озивалися в моєму домі, ніби з них могла дізнатися бодай дощі з того, що там коїться. Звичайно, могла. Якби, наприклад, дім згорів, то в слухавці була б німа глухота. Або якби раптом там хтось підняв трубку, то. Дякую вам, пані Варваро. Вона взяла телефон і знову намалювала на своєму обличчі посмішку. Цього разу не таку вже обов'язкову. Коли матимете бажання подзвонити, скажете. А Леонід Борисович неодмінно зайде до вас, пообіцяла вона, тільки якщо ви не будете їсти, він вас ніколи звідси не випустить. Варвара щільно причинила за собою двері ніколи не випустить. Та одного мого дзвінка достатньо, щоб через годину вже сидіти в офісі фонду дитяче серце або на престолі храму Івана Богослова. Я підійшла до вікна і відхилила зелений єдваб. Кімната моя була на першому поверсі, незагратоване вікно виходило на те чудове подвір'я, через яке увчора, так, учора, вів мене Гес зустріч психоаналітиком. Так само зеленіли туї, схожі на молоді кипариси, так само палали айстри на клумбі, фіолетово, синьо, рожево, і довкола тієї клумби походжав, як і у вчора, жвавий чоловічок зі складеним метром. Час від часу він нагинався. Прикладав того метра до землі, ніби обмірював довжину квітника по колу, але скільки ж його можна обмірювати? Ось він знов розігнувся, різко повернув голову в бік вікна і весело, як давній знайомий, помахав мені рукою. Я теж хотіла йому помахати, уже звела руку, та він швидко нагнувся до землі й узявся за своє. А далі гравієва доріжка вела до автостоянки. І там, на тому ж місці, де я його лишила, на мене чекав мій форт. Настрій знову піднявся. Навіть з'явився апетит. Я сіла до столу, без відразу з'їла шмат підхололої печінки, трохи сироватої, майже з кров'ю, та, мабуть, саме такою їй і треба споживати тим, у чиїй крові бракує гемоглобіну. Залюбки з'їла свіжосолений кав'яр, терту моркву, потім, випивши гранатовий сік, викликала Варвару, аби вона прибрала зі столу. О, то вам ніщо не загрожує, пані Анастасіє, сказала Варвара, але я не зрозуміла, рада вона чи невдоволена з того. А що б мені стало загрожувати? Хіба я вам не сказала? Леонід Борисович не випустить вас звідси, поки не наберетеся сил. Вона ще трохи пристояла стацею в руках, ніби хотіла щось додати, але я спитала про інше. Варваро, звернулась до неї майже по дружньому, Хто отой чоловік, що весь час ходить довкола клумби? Садівник? Отой зі складеним метром, чудно всміхнулася вона, то наш давній пацієнт, він тут відколи й клініка. А що він робить? Обмірює клумбу. Хіба ви не бачили? Для чого? Хворий страждає на манію запізнення, він так скрізь поспішав, що й до нас прибіг ще майже здоровим, бо дуже боявся, що не встигне. Поспіх взагалі хвороба нашого часу. Я маю на увазі не лише патологічну квапливість людей, а й сам час. Люди занесли в нього вірус поспішності, і він тепер спливає з набагато більшою швидкістю, ніж, скажімо, в 19 сторіччі. Це вже доведено наукою. Так, я читала про це. Тож Леонід Борисович лікує цього пацієнта колотерапією. Він звелів йому ходити не доріжками, а довкола клумби по колу, щоб той нарешті зрозумів, що повсякчас ступає у свої сліди і поспішати нема куди. Однак бідолаха і там не вгамовується, він постійно обмірює клумбу складеним метром і підраховує, скільки вже пройшов і скільки ще залишилося. А що, є якась визначена відстань, скільки йому треба пройти? здивовано спитала я. Кожному з нас відведена певна відстань. Глибокодумно зітхнула Варвара. Утут, у клініці? В житті, знов по філософському, зітхнула Варвара. І те зітхання було промовисті вишим за її пояснення. Коли вона виходила з моєї палати, здалося, що Варвара відмірює кроками цю призначену зверху відстань, але відмірює дуже боязко, обережно, хоч могла ступати своїми довгими, як у лошиці ногами, відразу на сажень. Я теж поволі майже скрадливо підійшла до вікна, щоб знов виглянути на подвір'я, аж тут з'явився доктор цур. Ну, як тут наша новенька? спитав він. Мені не сподобалося слово новенька, що натякало на моє перебування в стаціонарі, щоб показати, що я здорова і при добрій пам'яті, навіть попросила в доктора цура вибачення за свою вчорашню істерику. Пусте, сказав він. Вродливим жінкам це личить. Мене більше хвилює ваше недокрів'я. Знімайте піжаму, я вас послухаю. Я роздяглася до пояса. Доктор Цур зняв зі своєї шиї змійку фонендоскопа і уважно вислухав мене зі спини. Потім спереду, після чого обхопив одну мою грудь твердими, прохолодними пальцями і боляче притис, із соска виступила біла крапля. Зрозуміло, сказав він. Недавно ви зробили запізнілий аборт. Дуже запізнілий. Тоді як плід уже майже дозрів і почало вироблятися материнське молоко. Я не помиляюся? Ні, сказала я. Звідси нестача не лише гемоглобіну, але й корови взагалі. Де вам це робили? В гінекології, де ж ще? Чому так пізно звернулися? Вам що? 13 років? Спершу хотіла залишити дитину, а потім передумала. Вибачте, за нетактовне запитання, пані Анастасія, але ж ми з вами домовилися про цілковиту відвертість. Дитина від вашого чоловіка? Так. То тепер ви розумієте, що не могли його вбити. Ви ж не могли вбити батька вашої дитини, а навіяли собі, казна що? Щоб я цього більше не чув від вас, зрозуміло? Могла, сказала я, якщо я вбила свою вже живу дитину. То чоловіка й поготів, порішила. Добре, порішили й порізали на дрібні шматочки. Але ж він цього заслуговував. З розумінням посміхнувся до мене доктор Цур. У нього були гарні зуби, щоправда, два крайні вгорі справді трохи загострені, але вони зовсім не псували його білої посмішки. Так, заслуговував, сказала я. То й викиньте це з голови, а тепер зніміть штанці і ляжте. Я подивлюся, чи нічого не натворили вам ці ветеринари. Я роздяглася зовсім і покірно лягла в ліжко. Доктор Цурді став із накладної кишені світлого піджака, щось середнє між сурдутом і церковним фелоном, той самий схожий на лжецю, інструмент, з допомогою якого хотів оглянути мій язик. Так, ноги ширше, ще ширше. Ні, кровотечі немає, тут якраз усе гаразд. Що немало важить для такої розкішної панни. Зодягайтеся, я взяла піжамні штанці і завагалася. Докторе цуре, мені потрібно додому. Навіщо? Як, навіщо? Там за мною хвилюються. Я не попередила, що затримаюся. Хто хвилюється? «Іванько! він же мені як брат. А, так, пам'ятаю. Згадав мою сповідь доктор Цур. Йому перекажуть, що ви лягли підлікуватися. Я все одно не п'ю ліків, не приходжу ніяких процедур, щоб тут залишатися. В їжі, яку вам тут дають, є все необхідне для вашого організму, пані Анастасії. До того ж, як мені здається, зараз вам якраз необхідно побути далі від дому, відійти від тих кошмарів, які вас там переслідують. Я ще раз скажу, що ви абсолютно здорова людина, не бачу потреби в жодних радикальних засобах чи впливах, однак наполягаю на профілактичному курсі лікування. Ми не ще день другий, і ви самі не захочете від нас іти. Вважайте, що ви в санаторії. А якщо я захочу, буде так, як ви захочете. Он ваш одяг, он автомобіль. Хоч зараз можете їхати, але я б вам не радив. Скільки триватиме цей ваш курс? Тиждень, ну, може, два. У нас є непогана бібліотека, є басейн, кінозал. Не занудьгуйте, до того ж Григорій Семенович також просив, щоб ви побули тут, поки наберетеся сил». сил. просив?» Так, він уже поривався провідати вас, але я суворо забороняю ці телячі ніжності. Вам потрібен абсолютний спокій. Якби доктор Цур Соломіць примушував мене залишитись. Я напевно видріпала б йому очі, а так не хотілося завдавати нікому прикрощів і тим більше засмучувати ГС. Якщо хтось із його людей делікатно пояснить Іванькові, що я тиждень побуду в лікарні, то мені немає чого поспішати додому. Нехай там усе перемилиться, вляжеться, втихомириться, нехай трохи похвилюється майбутній патріарх за свою непотящу матушку, яку він не вберіг і довів до анемії. Нехай і великий слідець притула вкусить себе за одне місце, зламавши мізки сто на цьох версіях, куди я могла подітися, адже клініка доктора Цура дотримується найсуворішої конфіденційності щодо своїх пацієнтів. І хоча володареві чарівної люльки-борульки заборонили струмляти носа в моїй справи, він усе одно, хоч боком та здалеку, анюшить тим носом, де треба і не треба. Чого ж мені ще огинатися, якщо це найкращий вихід із мого становища, щезнути, заховатися від усього світу, від отих привидів, кікімор, уперів, зловіщих летючих щурів? Мушу тільки низенько вклонитися ГС і докторі Вецуру, котрі так шляхетно подбали про мене. За цей час навіть одуди відлетять у теплі краї. Одуд! Одуд! Я кинулася до шафи. Хопила свою сумочку, з якою вже зникло манікюрне приладдя, хапливо порпалася в ній, а потім нетерпляче перевернула догори дном і затіпала так, як тіпалося моє серце. На підлогу все посипалось гамозом, гаманець, косметика, ключі, сілякий дрібний непотріб, і тук білий круглий камінчик з бездоганною дірочкою посередині. Кирик, мій кирик, мій чарівний камінчик. Я взяла камінь зради на долоню, довго не могла відірвати від нього очей. Потім міцно затисла його в кулаку і голосно засміялася. Глава третя. Тепер я з ним не розлучалася. Лягала і прокидалася з кириком, тримаючи його під подушкою, а коли десь ішла, то неодмінно брала із собою. До мене повернувся сон. Не знаю, чи то в стравах були домішані якісь заспокійливі ліки, чи цьому сприяла сама атмосфера клініки доктора Цура, чи, може, так благодійно вплинула віддаленість від дому, від людей, з якими були пов'язані мої тривоги, напевно, все разом. Настала така душевна рівновага, що вже ніщо не віщувало біди. У мене з'явився апетит, то більше, що я сама заздалегідь замовляла меню, і не було такого випадку, аби мені в чомусь відмовили. Я подовгу, без будь-якого контролю, прогулювалася на подвір'ї, по кілька разів на день купалася в басейні, читала, поки одного разу не попросила Варвару принести мені папір і ручку, і сама спробувала занотувати дещо зі свого не такого вже й пісного життя. Мені було цікаво самі із собою, що, як свідчать психологи, вказує на достатній розвиток інтелекту. Зовсім не хотілося ні з ким спілкуватися, навіть до ГЕС подзвонила всього один раз, та й то зрозуміла, що мені немає про що з ним говорити. ГС, звісно, зрадів, поцікавився моїм здоров'ям і навіть запитав, чи не час мене забирати з кліники. Однак я сказала, що доктор від цуру, видніше, що я нікуди не поспішаю, адже поспіх ознака слабких та убогих. Мені то добре, і ти не уявляєш, яка я вдячна тобі за турботу. Твоєму ставленню до мене я ніколи не складу ціни. «Оближ», – сказав він, дуже хочу тебе провідати, на Стоню, але Леонід Борисович просить потерпіти. «Ти потерпи, засміялася я. Зате потім думаєш, я не хочу. Безсоромниця, засміявся і він. Тобі ж це подобається? Я чув, ти навіть книжку пишеш. Про мене там часом не буде? Буде, ти ж мій ангел-охоронець. Ми тепло поцілувалися по телефону. Я нарахувала днів, проведених мною в клініці, та, мабуть, не минулої тижня, як я погодилася з доктором Цуром, що не вбивала свого чоловіка. Ні, я, звичайно, добре пам'ятала, як навмисне гойднула човном, знаючи, що в Ботфортах і Ватінці цей зрадник ніколи не випливе. Але який тепер був сенс переконувати в цьому мого психоаналітика, якщо він хотів домогтися від мене протилежного? Головне, що мене більше не мучили кошмари, не гризли ніяка моторош. Я була впевнена, що ще до того, як річка вкриється льодом, десь вище чи нижче за течією вспливе тіло, і все на тому завершиться остаточно. Я отримую страховку, увійду в спадок і почну життя з нового відліку, житиму так, як нікому й не снилося. Можливо, це ще краще за мене знав доктор Цур, адже в його обов'язки входило лікування не лише людської психіки, але й сумління, і він робив це зі знанням справи. Лише однієї грубої, а то й фатальної помилки припустився доктор Цур. Одного разу він зайшов до мене в кімнату і під час мирної бесіди, в якій певна річ був прихований тест, ні сіло, ні впало спитав: А що то за камінчик ви постійно з собою носите? У мене щось як обірвалося всередині. Який камінчик? Білий із дірочкою, посміхнувся доктор Цур лише двома загостреними зубами. Он він і зараз схований у вашій руці. Звідки ви про нього знаєте? Холодно спитала я. Знаю, бо ви завжди носите його з собою. Так, ношу, але нікому не показую. Вам так тільки здається, всі знають про цей камінчик. Хто всі? Ну, я, Варвара, наприклад. Хіба в цьому є щось погане? Ні, поганого тут нічого немає, сказав доктор Цур. Якщо це якийсь амулет, прикраса чи просто пам'ятка, що там у вас? Курячий бог. Відповіла я, покажіть. Він простяг руку, а я свою мерщі сховала за спину. Ні, чому? Бо це для мене дорога пам'ятка. Я вже казав вам, пані Анастасієм, стомлено посміхнувся доктор Цур. Казав, що в пам'ятках амулетах нічого поганого немає. Навпаки, це добре, коли людина береже пам'ять про щось їй дороге, чи вірить у добрий знак. Але якщо це просто сліпий фетиш. Тоді він може вас занапастити. Який ще фетиш? Річ, окрім якої для людини більше нічого не існує. Ви ж бачили того чоловіка зі складеним метром? Увесь сенс життя для нього замкнувся в тому метрі. Ось що таке фетиш. Хіба не ви придумали для нього колову терапію? Я. Але він сюди прийшов уже з патологічним поспіхом і власним метром. А ви, пані Анастасія, з курячим богом. Якщо не віддасте мені його зараз же, то це дуже погано скінчиться. Ви підглядали за мною в камеру, як ви сміли. У мене знов починалась істерика. Доктор Цур, звичайно, зрозумів це раніше за мене, і поволеньки позадкував до дверей. Ну, добре, добре, він підняв обидві руки, показуючи, що здається. Робіть, як знаєте. Зараз я не хочу втрачати бодай того, чого ми з вами домоглися, але затямте, фетиш. Це вам не нервові розлади. З нього починається божевілля. Коли він вийшов, я довго дивилась на кирика, аж поки в мені не вляглося тремтіння. Цей камінь випромінював і давав спокій. Усе було б добре, якби не ще одна лиха пригода, яка спіткала мене в басейні. Почалося з того, що там я побачила щупленького, меткого чоловічка, котрий боблявся в воді, вимирюючи її складеним метром. На якусь мить він одірвався від сізіфової її праці і помахав мені рукою, як давній знайомий. Я теж йому помахала, відчуваючи, що не тільки на подвір'ї клініки, а набагато раніше бачила цього чоловічка з вертлявою, як у дятла голівкою. Коркін. несподівано гукнула Варвара, яка наглядала і за басейном. А ми вилазьте із води. Ви вже перекупалися. Чоловічок із чудним прізвищем Коркін слухняно виліз драбинкою на кахляний поміст. І, міряючи його метром, пішов навприсядки до Варвари. Від довгого купання його били дрижаки. Дятяча голівка так тремтіла, ніби Коркін ззьобав кору. Мене він, звичайно, не впізнав, але, проходячи поруч, шепнув Вибачте, я зайнятий. Я швидко спустилась драбинкою в прозору блакитну воду, трохи пропливла і відчула, як мені знов прокидається отой бридкий внутрішній трем. Прохолодна вода не бадьорила, вона відгонила ліками. До горла підступала Нудота. Вийшовши з басейну, я накинула халат, відразу шурхнула рукою в праву кишеню, намасуючи рятівний камінчик. Очах потемніло. Його не було. Кирик щез. Я, мов тигриця, повела очима довкола, окрім варвари, нікого поблизу не було. Те кирик, тихо і страшно спитала я. Який кирик? Знаєш, який? Віддай. Я пішла прямо на неї. Негайно віддай мій камінь. Я не бачила ніякого каменя, бачила суку, ти всім про нього розляпала, а тепер ще й свиснула. Глибока дитяча образа виривалася з мене ще інтернатівськими слівцями. Віддай, блядюгу, бо я тобі й матку виверну. Варвара, поточившись назад, кинулася тікати, та я одним скоком наздогнала її, вхопила за коси і поволокла до басейну. Втоплю курву, роздягайся, показуй все на виворіт разом зі своєю блягузницею. Чи я справді набралася вже стільки сил в клініці доктора Цура, чи Варвара боялася чинити опір, аномічній пацієнті, але я метляла цією породистою кобилою, як ганчер'яною лялькою, поки не здерла з неї весь одяг, а тоді, так і не витрусивши з нього кирика, пересердя, піхурнула її у воду і сама шубовснула вслід. «Настасія, уймісь, бо буде хуже. Заверщала вона з переляку щурячим голосом, який нагадав мені Павлівський сужик, від чого я оскаженіла ще дужче і теж заговорила вже зовсім по інтернатівському. Заткнись, уродина, я тебе щас бля утоплю. Буж знать, як піздять чужі речі! Ти же знаєш, що мені утопити чоловіка нічого не стоїть!» Я потягла її за коси під воду, сама теж пірнула з головою, аж забулькотіла у вухах уродина, уродина. Та я ще сягнула рукою в її міжніжжя, сподіваючись, хоч там знайти кирика, а не знайшовши, так закричала, що в рот полилася вода. Глава четверта. Криза була затяжною. Я не виходила з кімнати, майже не підводилася з ліжка, ні з ким не хотіла розмовляти. Від їжі також довго відмовлялася, тоді мені ставили крапельницю, і я погоджувалася на неї тільки тому, що відчувала дедалі більший занепад сил, а помирати було ще рано. Мусила розгадати таємницю, яка гризла мою душу, і, врешті-решт, довела до клініки доктора Цура. Ще донедавна я плекала сподіванку, що відгадати загадку мені допоможе кирик, але тепер я не мала й цього чарівного камінчика, який грів мене спокоєм і надією. Після того, що сталося в басейні, я більше не бачила Варвару. За мною доглядала інша дівчина, така ж породиста й вродлива, тільки тихіша за саму тишу, Магдалина, яка вже покаялася, і їй, і докторові Цуру, я час від часу повторювала лише одну фразу. Поверніть мені камінь. Магдалина тільки розводила руками, зводячи біблійні очі до неба, ніби вона ще й досі каялася, а доктор Цур казав: Ми не відбирали його у вас, пані Анастасії. варвару покарано, але я впевнений, що й вона не присвоїла вашого курячого бога, бо він не має ніякої цінності. Коли ви забудете про цю втрату, то відразу одужаєте. А з каменем ніколи. Я мовчки дивилася в стелю, а доктор Цур вів далі. Тож рано чи пізно вам, пані Анастасії, довелося пробити вибір між фетишем і нормальним життям, але ж пізно воно і є пізно. Так, подумала я, Варвара не присвоїла камінь. Це ти наказав їй викрасти його в мене. Справа не в камені. Я вперше вступила з ним у розмову і побачила, як він зрадів, що нарешті щось зрушилося з мертвої точки. А в чому? Спитав обережно, у тому, що я вбила свого чоловіка. Ви знов за своє. Я доведу вам, що це не так. Я втопила його, сказала я, і хочу зробити зізнання. Викличте до мене старшого уповноваженого відділу карного розшуку притулу. Григорій Семенович знає, як його знайти. Цей слідчий уже майже докопався до розкриття злочину, а потім його. Відсторонили від справи, тепер я готова все йому розповісти. Ваші покази ніхто не візьме до уваги, сказав доктор Цур, ви ж знаєте, де ви і в якому стані. Це потрібно мені. Начхати на те візьмуть чи не візьмуть до уваги, я мушу звільнитися від цього. Хто ж, як не ви, докторе Цуре, повинні це розуміти? Він похнюпився, усвідомлюючи справедливість мого докору. Добре. Нарешті погодився. Якщо ви наполягаєте, ми викличемо вам цього Затулю». «Притулу». «А вже ж притулу, Затулю, шмулю. Яка різниця? чудно всміхнувся доктор Цур двома загостреними зубами. Я передам Григорію Семеновичу ваше прохання. Але він, звичайно, збрехав і тут, бо відтоді не заходив до моєї кімнати, і я лиш допитувалася в Магдалини, чого це від мене ховається, доктор Цур. І коли врешті-решт викличуть старшого повноваженого карного розшуку притулу. Магдалина розводила руками, пускала під лоб свої покаянні очі, і я була впевнена, що коли-небудь їх виколю, незважаючи на відсутність колючих предметів. Та й чого зволікати? Ось зараз, як тільки вона принесе обід, візьму виделку, приставлю Магдалині до волового ока і поки сюди не проповзе на колінах цей чекатило, не відступлюся. Я встала з ліжка і підійшла до вікна. Боязко відхилила штору. Ні. Чоловічка зі складаним метром і рухливою, як у дятла голівкою біля клумби, не видно. Я взагалі не знаю, як міг тут опинитися лікар із чудернацьким прізвищем Коркін. У тому, що він посунувся глуздом, нічого дивного не було. Така робота, але як він міг потрапити до такої дорогої кліники зі своєю мізерною зарплатнею лікаря? Мабуть, у доктора цура спрацювало почуття професійної солідарності, або лікар Коркін виявився дуже цінним екземпляром для наукових спостережень, наприклад, для написання дисертації синдром маніакальної поспішності. І раптом я помітила, що на клумбі вже відсвіли айстри, вони покірно схилили свої всохлі голівки перед наступом пізньої осени, лише вічно зелені туї не піддавалися холодам і гордо цілилися в небо. Скільки ж я тут пробула? Тижнів зотри, місяць чи, може й більше. Незабаром річка візьметься льодом, втім, холодів ще немає. Небо захмарене, але тихої осінньої днини саме хмари застоють холод, який осідає з небес. Ген на лаві під туями сидить ще зовсім по літньому зодягнутий чоловік, на ногах сандалі, благенький костюмчик, просто волосий. Невже лікар Коркін таки вгамувався, сів на лаву і замислився над марнотою, швидкоплинністю буття? Від глибоких думок покруглішила його дятляча голова, ніс дзьобик притупився, став зовсім кирпатим. Ні, це не Коркін, не Коркін, це ж. Я навіть подумки боялася вимовити ім'я чоловіка, якого нібито так хотіла побачити і чия несподівана з'ява так мене остудила. Невже то була тільки гра з мого боку перед доктором Цуром? Невже я тільки хотіла помститися йому за кирика, що, перекресливши його успіх у лікуванні, знов зізналась у вбивстві і почала домагатись, аби викликали слідчого притулу? Ось він, будь ласка, іди, зізнавайся. Я швидко запнула штору. Здавалося, він зараз помахає мені рукою. Потім, подятлячому покрутила головою, відганяючи ману, ледь ледь відхилила в штору і припала одним оком до вузенької щілини. Жодного сумніву. Це був притула. Поруч нього на лавці навіть лежала дермантинова течка. Коли відчинилися двері, я відсахнулася від вікна і замість магдалини побачила доктора Цура. Він шкірився до мене двома крайніми передніми зубами, намагаючись зобразити в доброзичливу посмішку. О, то ви вже на ногах, пані Анастасії, чудово. Я тут якраз уволив вашу волю. Слідчий притула до ваших послуг. Ви готові до розмови? Можливо, я помиляюся, але здається, в очах доктора Цура майнули зловтішні бісики. Ну, як я тебе? Може, передумаєш?» Напевно, саме тому я відповіла з таким же чортом у голосі. Так, і вже давно. Де б ви бажали з ним зустрітися? Я готовий надати вам свій кабінет, можете поговорити тут, у кімнаті. Якщо ви не проти, то я б хотіла зробити це на дворі», – сказала я і, не чекаючи його згоди, відчинила шафу і зняла з плічок свій твідовий сірий костюм бізнес-леді. Сьогодні гожий день, а я, знаєте, давно не виходила на свіже повітря. Гожий день, здивувався він. Де ви його бачите? На дворі похмуро й вогко. А я люблю, коли похмуро і вогко. Таке, ніби не ранок і не вечір, не весна і не осінь, сказала я з тим же чортом у голосі, наче переді мною був справжній цур у той, що хотів мене відбити у свого брати капека. Якщо по правді, то мені було трохи жаль доктора цура. Він стільки доклав зусиль, щоб вилюкувати цю невіжену леді, а вона навіть не залишала йому шансу записати на плівку таку важливу розмову зізнання. Я, мов остання хвойда, крутнула перед ним голою сідницею, лікар же, він заглядав мені ще й не туди, потім, перш ніж зодягти спідницю, війнула нею перед самісіньким його носом, а коли ще й озула каблуки, дециметри, то вже зовсім дивилася на доктора цура з високого неба. Ну як? спитала я. Нічого? Нічого, сказав він, може бути. Тоді я ще для повного параду повісила на плече свою чорну сумочку і, як давньому знайомому, помахала йому на прощання рукою. Пані Анастасіє, пані Анастасіє, я вперше почула, як він заговорив швидко і голосно, не приховуючи хвилювання. Ви ж до нас повернетеся, ви ж не думаєте. Звичайно, повернуся, сказала я. Ну, не сідати ж мені в тюрму. На дворі я відчула легке запаморочення, але то тільки від того, що давно не виходила на свіже повітря. Глава п'ята. Радий вас бачити, Анастасія Михайлівна. Підвівся мені назустріч великий слідець і мій давній знайомий притула. Моє шануванечко. Він з цікавістю обмацував мене з ніг до голови своїми водявими очками, а я, оскільки була вища на дециметрових обцасах, оглядала його навпаки, з голови до ніг, тобто до його запорошених сандалів скороходів якими Притула подала в неблизький шлях від свого провінційного містечка до схованої від усього світу клініки доктора Цура, збудованою, слава Богу, не під Лондоном, де спочиває його колега Фройд, а під Києвом, майже біля Гливахи? То вони вас таки знайшли? спитала я. Еге ж? відказав притула, припрошуючи мене сісти поруч, і коли я, прийнявши його запрошення, опустилася на лавку під зеленими туями, перепитав. «То?» Кого знайшов? Та ці ж, із клініки. Довго вони вас шукали? Ніхто мене не шукав, сказав Притуло. Це я, Анастасія Михайлівна, як той казав, із ніг збився, поки вас тут знайшов. Як? А так, робота така, як же? Як тільки ви щезли, я відразу запідозрив, що тут щось нечисте. Іванько, каже, ви лягли в лікарню. Я обдзвонив усі довідкові лікарень, нема вас. Довелося, як той казав, брати слід і шукати. Місяць вгатив на це діло. Знайшов а тут не пускають до вас. До вас не викликали сюди? Яке там викликали, Доворіт не підпустили, поки я не пояснив, яку новину вам приніс. А як почули, в чим справа, то й пустили, бо поки я вас розшукував, розкопав ще одне дільце. Яку новину натяглася я мов, тятива. Погано, Анастасія Михайлівну, дуже погано. Зберіться із силами. Кажіть, нема вашого чоловіка живого? Нема його, не повернеться. І щирим співчуттям. Сказав Притула, тіло спливло і його знайшли? здогадалася я. Ні, не спливло. Вашого чоловіка вбито, він не втопився. Я не могла второпати, що він говорить. Мені здавалося, що Притула переплутав свої кримінальні справи і розповідає про якусь незнайому людину. Нічого не розумію. Він що не впав у воду? Дурнувато спитала я. Упав, Анастасія Михайлівна, у тому то й річ, що впав. Ви ж самі це бачили. я? Ви, Анастасія Михайлівно, ви. Я, зрозумівши, що човен пригнала до берега людина і, побачивши ваше сум'яття, не горе, а сум'яття, відразу грішним ділом подумав, було на вас. І правильно подумали, сказала я. Правильно, то правильно, але ж трохи не так. От бачте, що таке ідеальне вбивство. Я сама в цьому зізнаюся, а ви не вірите. Чи може вас цікавий здогад прийшов на думку, аж мною затрусив холодний сміх? Чи може доктор Цур вас намовив переконати мене, що все було зовсім не так? Зізнавайтеся, він саме тому пустив вас до мене, щоб ви зняли тягар із моєї душі. Не знаю, спокійно мовив притула. Може, в цьому і є якийсь його інтерес, бо якби захотів, то мав би право й не пустити, а якщо вам не цікаво, то я можу, як той казав, узагалі тримати язика за зубами. Він узяв свою течку, ніби зібрався йти. Ні, чому ж розповідайте? попросила я. Думаю, що після всього, що я вам скажу, знов почав притула. У вас не виникне жодних сумнівів щодо правдивості почутого. Думаю, також, що у вас з'явиться до мене чимало запитань, і відповіді на них остаточно розсіють темряву в цій історії. Вам, Анастасія Михайлівно, навіть не буде потреби лікуватися в цій загалом пристойній лікаренці. сказав він, очевидячки, натякаючи на те, що я хитро прилаштувалася саме в психіатричній клініці, щоб убезпечити себе від в'язниці. Але факт залишається фактом. Ви не вбивали свого чоловіка, бо тієї ночі, на річці, була ще одна людина, яка це зробила. Притула швидко звів на мене безбарвні очка, намагаючись застерегти мою реакцію. Але якою могла бути та реакція? Своєю тривалою мовчанкою він просто тяг із мене жили. Я також мовчала, і він змушений був продовжити розповідь побічними шляхами за всіма законами інтриги. Ця людина була на березі, Анастасія Михайлівну. Ховалася десь у вербах, коли ви із чоловіком випливли на річку, а коли ви повернулися, будучи впевненою, що він утопився, і невдовзі пішли додому, сталося зовсім непередбачуване. Важко сказати, як воно сталося. Чи то ваш чоловік був таким уже сильним плавцем, чи випав з човна недалеко від мілини. Вночі, видно, погано, а тут ще дощ, вітер, але він виплив. Як там уже не знаю, та він дістався до мілини і майже навкарачки вибрався на берег. Однак це не сподобалося тому, хто тут ховався, ховався десь поблизу вашої альтанки біля мангала, бо в руках у нього опинилася металева коцюба, якою розгрібають жар у мангалі. Дуже схожа між іншим на ту, що лежить у вас, Анастасія Михайлівна, біля каміна, а може, й така сама. І знов цей швидкий позирк водянистих очей, що так настирливо намацують больові точки. Убивця, недовго думаючи, б'є цією коцюбою чоловіка по голові, б'є абсолютно виснажену людину, яка тільки но вилізла з могили, і ще не встигла роздивитися, на якому вона світі. Та що там роздивитися? Не встигла ще й подих перевести. Душогуб убиває жертву фактично одним ударом, а потім закидає коцюбу далеко в річку і щезає в пітьмі. Можна було подумати, що притула, напружуючи свою вбогу фантазію, моделює жахливу кримінальну історію. Принаймні мені уявлявся не наш домашній пляжик, навіть не берег, а якась невідома вкутана мороком міська набережна. Де велетенський голомозий душогуб гатить залізякою лежачого напівживого потопельника. Бачу, бачу ваше здивування, Анастасія Михайлівна. Звідки, мовляв, він узяв такі подробиці, вбивства, ніби сам тоді був на тому бережку, причаївся десь за кущем. Пояснюю, був, тільки не я, а інша особа випадково стала свідком тієї розправи. Хто? дивлячись по той бік його водявих очей, спитала я. Хто випадково потрапив у свідки? О, Боже, кого замість мене треба було запхати в психушку, то це притулу, тільки не в елітну клініку доктора Цура, а в Павлівку хай би поклеїв конверти чи порився в лані, якого там по самісінькі вуха. Хто вбив мого чоловіка? спитала я. А ви не здогадуєтеся? Ні. Ваш приятель Анастасія Михайлівна». Багатозначно сказав Притула. У мене немає приятелів. Ну, тоді й не знаю, як його назвати. Той що у день проповідує, не убий. Ви хочете сказати, що Нестора вбив отець Серафим? Саме так, Анастасія Михайлівну, настоятель храму Івана Богослова. Хіба ви погано його знаєте? Ну, знаю, звичайно. Нестор запрошував його висвятити наш дім на свою погибель, додав притула. І як ви самі радили, я відвідувала церкву в селі Гостра могила, але я не можу зрозуміти, навіщо цьому священникові було вбивати Нестора. Ви не можете зрозуміти мотиву, то я вам скажу. Любов, Анастасія Михайлівно, любов, причому сатанинська. Яка любов? До вас, я кажу ще цікаво. Якщо вам цікаво, знов підкусив мене притула, то не будемо гратися в піжмурки і сушити голови над мотивами. Отець Серафим, а в миру Сергій Кириченко, будучи вже під арештом, сам зробив зізнання, він каже, що вбив Нестора Ярового з ревнощів до його дружини, з якою мав тісні інтимні взаємини, а саме перелюб. Каже, що готовий був ради неї запродати душу дияволу і не мав ні хвилини спокою, коли її не було поруч. Делікатно говорив про мене притула в третій особі, ніби йшлося про матушку, яка накивала п'ятами від отця Серафима по дорозі від тараші до гострої могили. Каже, що ночами ходив попід її вікнами, страждаючи від того, що вона з іншим чоловіком. Але злого наміру, тобто задуму вбивству, не носив у собі. Це найшло на нього раптово, як сатанинське обмарення. Тієї ночі він також не мав ні сну, ні спокою, хоча вдень ще зустрічався зі своєю коханою і поїхав туди, де вона живе. Машину, звичайно, поставив, як завжди, в лісі, а сам приблукав до будинку. Потім Окіль вийшов до річки. Курив там біля альтанки, а зачувши, як Нестор Яровий з дружиною йдуть до річки, погасив сигарету, щоб не виказати себе. Притула тихенько шморгнув маленьким носом валюночком, наче принюхуючися до чогось. А я подумала: ну от, і тут, звичайно, не обійшлося без недопалка. Класика. Скільки вже говорино жовано про ці недопалки, гудзики, а душогуби, ніби змовилися, просто сіють ними на місці злочину. Хвилюється все-таки, тому й курять там, де годилося б потерпіти. Я вже виразніше бачила наш бережок, чітко уявляла цю класичну картинку, як біля альтанки притула підбирає пінцетом недопалок кемелу, обережно кладе той речовий доказ у целофановий мішечок, і його розповідь уже не здавалася такою ефемерною. А коли жінка, через яку отець Серафим, як той казав, посіяв свій розум. Тут притула б назвав його по церковному, підкреслюючи, що не личить священникові так по мирському закохуватися. Коли ця жінка повернулася до берега сама в човні, то його й геть обмарило. Отець Серафим чув, як перед тим вона кричала у темряві, і йому здалося, що між подружжям виникла якась сварка чи, може, й сутичка. Він навіть подумав, що рівнивий чоловік, дізнавшись про зраду, хоче втопити свою нещасну дружину. Тієї хвилини отець Серафим готовий був задушити його власними руками, а коли кохана припливла до берега сама, то в голові йому копошилася лише одна думка. Чоловік хотів її втопити, а вона якимось дивом звирвалася з його пазурів, виштовхнула його з човна і втекла. Приголомшений отець Серафим не знав, що й робити, так і цепінів у темряві, аж раптом побачив, як із води рачкує якась потвора. Він, звісно, здогадався, хто то був, і не мав ні найменшого сумніву, що зараз ця розлючена почварина здожене свою дружину і роздере на шматки. Що робити? Майор спецназу міг зупинити кого завгодно голіруч, але рука несамохіть на намацала якусь залізяку, і він ударив нею ривниця по голові. Майор, тобто отець Серафим каже, що не збирався його вбивати, хотів тільки приглушити. Але це, мабуть, єдиний момент, де він бреше. Наголосив притула, бо якби хотів приглушити, то зробив би це руками, а не залізякою. Хіба ні? Старший уповноважений відділу карного розшуку чекав мого підтвердження версії щодо єдиного моменту, де отець Серафим казав неправду. Але що я могла підтвердити, як тут усе скидалося на випліт хворої фантазії? Та от дивина. Попри всю абсурдність цієї історії, я не могла знайти жодної зачіпки, аби в чомусь заперечити притулі, довести, що такого не було і чи не могло бути. І ось нарешті така зачіпка з'явилася. Після того, як отець Серафим завдав смертельного удару, вів далі притула, він зайшов по коліна у воду і щосили пожбурив коцюбу в річку. Потім умив руки. І щоб не залишати слідів, хоч їх і так змивав дощ, водою побрів уздовж берега Чим далі від місця злочину. А труп? спитала я. Він що? Забрав його з собою? На плечах поніс чи як? Труп? перепитав притула, не приховуючи задоволеної посмішки. Було видно, що він давно очікував це запитання. Ні. Труп отець Серафим залишив на тому ж самому місці. То де ж він подівся? А то вже, як той казав, інша історія. Раденько мовив Притула. Але щоб ви ні в чому не мали сумніву, я хотів би додати до першої те, що водолази знайшли ту коцюбку на дні. Правда, вже після того, як отець Серафим під час слідства сам показав, де він її закинув. Раніше водолази на неї просто не звернули уваги, бо шукали інше. Хіба тепер мало залізятче та всілякого мотлуху валяється на дні річок? А нова історія Анастасії Михайлівна, починається з того свідка, який тієї ночі також випадково опинився на березі. А може, й не зовсім випадково, бо ви, напевно, помітили, що ваш сторож Іванько вельми цікавий до всього чоловічок. Він бачить і знає значно більше, ніж декому може видатись. Так, трохи боягузливий, трошки забобонний, схильний до всяких перебільшень, але саме це породило в ньому, як би тут краще сказати, не міг дібрати слова притула. Ну, та ви самі знаєте, що Карлик вдає з себе ледве не мага, бо має потяг до всіляких химерій і навіть до некроманії, так? З натяком посміхнувся він. Тут немає нічого смішного, сказала я. Колись він сам спав на могилі вчительки, єдиної людини, яка його любила. Ось така некроманія. Розумію, психічне відхилення детерміновано, як то здебільшого й буває враженнями тяжкого дитинства і фізичною неповноцінністю, підсумував ще один Зігмунд Фройд, але менше з тим цей карлик досить кмітливий мужичок і сумлінний сторож. Бо навіть охоронець. Думаю, що навіть до лісу він ходив на зерці за вами не для того, аби щось там підгледіти, а вдавав із себе надійного охоронця, котрий може вас захистити від будь яких несподіванок. Однак несподіванкою для нього стали хіба що зустрічі його господині з попом. Карлика, певна річ, глибоко вразило це відкриття, тим більше, що він з особливою шаною ставився до господаря, котрий підібрав його на вулиці і дав затишний притулок. Можливо, Іванько любив його так само, як і ту свою вчительку, що навіть спав на її могилі. Але що він міг зробити в цій ситуації? Нічого. Розповісти про все господареві? Ні. Хто, значить, усе це обернеться? А того дня він теж вас бачив у ліщині. Притула прямо сказав вас, і від його погляду повіяло протягом, який пронизав мене наскрізь. Я вже точно знала, що в його розповіді немає ані крихти вигадки того дня, коли я принесла з лісу додому змію. Карлик чув, як ваш чоловік виносив з флігеля сіті. Він саме від того й прокинувся, як ви спускалися до річки, і більше йому не спалося, як це буває часто, коли переб'ють перший сон. Неважко здогадатися, яким було його здивування, коли побачив, що від річки ви, Анастасія Михайлівна, повернулися сама. Він ще трохи підождав, думаючи, що ваш чоловік десь там йде позаду, а потім не витерпів і теж спустився до річки, та не встиг наблизитися до альтанки, неподалік якої припинається човен, як тут розігралася та кривава сцена. Карлик від страху не подав і звуку і добре зробив. На допомогу ніхто б не підоспів, а вбивця його також не пощадив би. Хоча було темно, Іванько впізнав чоловіка, якого бачив не раз, бачив навіть того ж таки дня у ліщині. Коли той побрів водою у темряву, Карли кинувся до господаря, підняв йому голову, але він був уже мертвий. З розтрощеної голови кров текла аж по іванькових ліктях. Він не знав, що робити. Спершу кинувся було покликати на допомогу вас, Анастасія Михайлівну, а потім йому стрельнула думка, що ви заодно з убивцею. Адже поперше він знав, у яких ви стосунках з отцем Серафимом. А по-друге, підозру викликало ще й те, що ви сама повернулася додому. Іванько, звичайно, не міг здогадуватися про такий фатальний збіг обставин після невдалої спроби ідеального вбивства, спроби, якої ніхто не зможе довести, сталося вбивство звичайне, без будь-якої змови. Адже спланувати таке неможливо. Тож я розумію вас, Анастасія Михайлівна, розумію ваш теперішній шоковий стан. Однак маю надію, що він вам зараз на користь. Клин клином, як той казав. Цей метод існує і в психіатрії. Думаю, що саме тому доктор Цур дозволив мені зустрітися з вами. Я ж кажу, коли він дізнався, з якою звісткою я прийшов, то мене відразу сюди пропустили. Ви так хизуєтеся, ніби самі все розкрили. Остудила я цього самовпевненого зануду, який аж захлинався у власному красномовстві. А де б ви були і що робили, якби не бідний боягузливий карлик? Скористалися тим, що мене нема вдома, і викрутили йому руки? Даремно, ви так, Анастасія Михайлівна. ви недооцінюєте нашу скромну працю. Так, вона брудна, згоден, але я ще ні на кого не впливав силовими методами. Тож, охоче розкажу вам, як я розгадав цю диявольську головоломку, бо думаю, що Карлик сам ніколи про це не розповів би. У нього теж були серйозні підстави тримати язика за зубами, адже Іванько фактично був співучасником злочину. Хто Іванько? Атож, саме він. Ще коли я приїхав до вас першого разу за вашим же викликом і розмовляв з вами на березі річки, то помітив, що карлик дуже наляканий. Причому, як тоді мені видалося, не тільки щезненням господаря. В його очах тремтів такий жах, що я подумав, він уже бачив смерть. Була навіть недолуга підозра, чи не він кокошу вашого чоловіка, адже той, ідучи, кидати сіті, міг попросити Іванька, щоб він сів на весла. Але й версія втоплення не трималася купи, бо, по перше, якби це справді було так, то водолази швидко знайшли б тіло. Ти там дуже слабенька, а під час поперечного вітру. Її фактично немає. Пливти бозна куди за того ж таки сильного поперечного вітру, ваш чоловік не зміг би, якби й хотів. І коли б він утопився, то хвиля його тіло швидше за все, не віднесла б чорті куди, а прибила ближче до берега. Була ще одна дрібничка, яка, до речі, знімала певною міру підозру з вас, Анастасія Михайлівну. Ще там, на березі, коли я розмовляв з Іваньком, то помітив у нього за вухом, присохло плямину крові. Я так і сказав йому, у тебе за вухом коров, ти що, комара там убив? Еге ж? відказав він, мацнувши себе за вухо. Тут у вас біля річки, мабуть, дуже багато комарів? спитав я. Тьма тьмуща», – сказав Іванько. Тоді я зовсім не надав значення тій балачці, бо ще тільки но над'їхали водолази, і була цілковита впевненість, що чоловік утопився. А згодом, як ця впевненість щезла, згадав якось розмовляючи з Іваньком, коли ви їздили до Києва, я ніби жартома запитав, навіщо він мене лякав комарами, якщо оцій порі їх тут взагалі майже немає. І від цього невинного запитаннячка Карлик аж затремтів тоді я порадив йому ретельніше мити за вухами, коли умивається. Його охопив такий страх, як тоді на березі. Щось тут було не те. А що саме, я мусив ще трохи поміскувати. І ось тут, Анастасія Михайлівна, мене усунули від цієї справи. Притула дивився на мене без осуду з веселою іскринкою в безбарних очах. Ви ж пам'ятаєте, що? Що мене відсторонили від справи, як паршивого кота. Не знаю, сказала я. Мені цікаво, як це Іванко міг стати співучасником злочину. А, так так. Отож, коли він передумав кликати вас на допомогу, то геть розгубився. Та й що йому, бідному було робити? Подумайте, ставши на його місце, бігти серед ночі за три дев'ять земель у райвідділ міліції, а там, чого доброго, ще причепляться, чого це ти, чоловіче весь у крові, чи не ти часом і порішив свого господаря? Це одне. Друге, те, що якби до цього вбивства були причетні ви, Анастасія Михайлівна». А Карлик мав таку підозру і вас посадили в тюрму, то він знов, як той казав, опинився б на вулиці. Навіть якби вас не посадили, йому тут більше життя не було б. Напевно, десь отакі думачки роїлися тоді в карликовій голові, а може, й набагато глибші. В чужу голову не заглянеш, бо він зробив те, що іншому й нагадку не спало б, хіба що самому вбивці. Ви, мабуть, уже самі здогадалися. Карлик поховав небіжчика. Він його закопав, через те довго ніхто не міг взяти у втямки, що сталося. Ні ви, Анастасія Михайлівна, ні отець Серафим, ні ваш покірний слуга притула. І тим більше не могла цього знати ваша. <кхм> Він делікатно прокашлявся у кулак. Ваша колишня бухгалтерка, яку ви грішним ділом були запідозрили. Лютинська, здається. Я промовчала, і притула підтакнув собі сам. Атож, Аніта Лютинська. Вона, як ви тепер розумієте, якщо й була до чогось причетна, то тільки не до щезнення вашого чоловіка. Таємницю знала одна людина Карлик. Де ж він його закопав? Тепер, коли все вже відомо, я думаю собі, що він поховав тіло не лише з якихось меркантильних міркувань, а ще й через свою схильність до некроманії, про яку ми вже тут говорили. Можливо, саме це відіграло тут головну роль. Цікаво, що оця його схильність як породила таємницю, так само її і виказала. Далі за північ, коли хвиля трохи притихла, Іванько пішов, узяв лопату, перетяг свого мертвого господаря в човен і поплив на той берег. Там, як ви знаєте, місцина глуха, хіба зрідка забреде котрись із рибалок, але в ту негоду нікого не було й близько. Поміж старих вільх у м'якому піщаному ґрунті, він швидко вирив неглибоку яму, перетяг у неї небіжчика, накрив йому лице, наче китайкою своєю червоною від крові сорочиною і засипав могилу. Ще й горбика невеличкого нагорнув, так аби лиш місцину позначити. Потім, прикривши могилку вільховими гілками та бур'яном, поплив на другий берег. Перед досвідком. Коли стало трохи видніше, прибрав тут сліди від крові, позмивав усе, що дощ не зміг водою. Та й сам умився, ото лиш за вухами не мав звички вимивати. Притула примружив очі, покрутив головою, проганяючи кошмарне видіння. Потім мерзлякувато стенув плечима і чи то гмикнув, чи, може, гикнув від холоду, сказав він зовсім дурне. Там ще не вистачало отця серафима. Щоб опечатав могилу та відспівав панихиду. Гаразд, озвалася я, а як ви потрапили на цей похорон? На похорон я не потрапив, Анастасія Михайлівно, а от могилку знайшов. Після того, як мене усунули від цієї справи, еге ж, відлучили як паршивого кота, я вже не мав сумніву, що тут пахне убивством. І не був би я селчим, якби на се махнув рукою, якби воно мене не пекло й не гріло. Не маючи можливості прямо проводити слідство, я у коляса ходив біля вас і вашого дому, біля того берега річки, де було скоєно, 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 казав я собі триста разів злочин. Я навіть придбав бінокль, щоб спостерігати за вашим будинком здалеку, щоб можна було спокійненько сісти на протилежному березі річки і звідти оглядати ваш милий домашній пляжик з альтанкою. Мій нюх підказував, що рано чи пізно я розгадаю цю сатанинську головоломку. Натраплю на якийсь слід, бо, як ви знаєте, Анастасія Михайлівна, слідів не лишають тільки привиди, а я в них не вірю. І от одного дня, коли ви вже лягли в лікарню, розгадка сама попливла мені в руки. Мушу визнати, це істотно применшує мою заслугу в розкритті злочину, бо досяг я цього не так кмітливістю, як висидів, пробачте тим місцем, що ним не думають. Так от. Саме сидячи з біноклем на протилежному березі, я побачив, що до мене наближається човен, а веслує ним такий низенький човняр, що видно тільки його велику, як у коня, голову. Чи треба розповідати далі? Тут мені все зрозуміло, сказала я. Іванько провідував могилу, а ви його вистежили. Знайшли труп, і карликові не залишалося нічого іншого, як про все розказати. Так, погодився притула. Виявилося, що він приїжджав човном туди не раз. Дивився, чи ніхто не б натрапив на поховання, чи ніяка звірина його не розрила. Хоча я не думаю, що це був той випадок, коли злочинця, як той казав, тягне на місце злочину. Здається мені, що Карлик пов'язував з цією могилою якісь потаємні, швидше за все, магічні задуми. Магічні задуми? Бачите, такі люди, як він, люди, котрі опинилися фактично поза суспільством, іноді шукають своєї значущості в тому, чого це прагматичне суспільство не сприймає. Наприклад, у магії, в чаклунстві, у всілякій чортівні. Я впевнений, що Карлик, навіть якби цей злочин не було розкрито, не дав би йому зарости травою забуття. Можна простіше. Сказала я, дратуючись його занудливим красномовством і манерою ходити у коляса не тільки в своїх геніальних розслідуваннях, але й у балачці. Простіше кажучи, Анастасію Михайлівну, він виношував задум помсти. І ця історія могла мати продовження. Не знаю, кого раніше він хотів звести зі світу отця Серафима чи вас, але те, що Карлик мав такі наміри, не підлягає сумніву. Неправда, сказала я. Іванько мене любив. Вірю, але вашого чоловіка він любив не менше. Так любив, що після того, як ви потрапили сюди, спав на його могилі, а потрапили ви до клініки доктора Цура значною мірою завдяки Іванькові. А це вже дурня на пісному заговорила я сленгом доктора Цура та відразу себе виправила. Це вже сон рябої кобили. «А тож, схоже, задоволено сказав Притула. Схоже на сон і марення. Коли я побачив на коцюбі, що лежала біля каміна сліди крові, то самі розумієте, про що тоді подумав. Коцюбка треба сказати важкенька і замашна, ідеальне знаряддя для вбивства. А ще я тоді згадав пляму крові за вухом у карлика. Це істотно змінювало справу. Я зашкрібнув собі під ніготь тієї засохлої крівці для проби, шкодуючи, що не зробив так само з пляминою. Яку не змив за вухом начіпара Іванько. Звичайно, якщо то був роздушений комарик, то він міг напитися чиєї завгодно крові, навіть вашої Анастасії Михайлівну. Але в нашому ділі кожна дрібничка важить багато, тут немає нічого другорядного. Однак я про коцюбку. Лабораторний аналіз показав, що на ній справді була кров. Я, мабуть, побіліла, як стіна. Бо притула ніяково відвів очі і потягся до своєї дермантинової течки, ніби хотів дістати звідти офіційний висновок експертизи, але передумав «Коров», – повторив він, тільки не людини. У лабораторії спершу не могли навіть точно визначити, якому живому створінню вона належить. Тепер ми вже знаємо, що це була кров дикого голуба, власне, горлиці, яких чимало водиться там біля вас у лісі. Карлик це також підтвердив. То це Іванько? вражено запитала я. А хто ж іще? Самовдавані чаклуни, відуни, ворожбити нічого так не полюбляють, як усілякі містифікації та загадкові інтриги. Тому, в кого вже похитнулася нервова система, вони так замилять очі, навішають таких бахламанів, що нещасний повірить у що завгодно. Хоча в Карлика тут була своя логіка. Побачивши згодом, що з мангала зникла Коцюба, він здогадався, чим отець Серафим розтрощив голову вашому чоловікові. А оскільки мав підозру щодо вашої співучасті у задумі цього вбивства. То гадав, що вам відомо і про знаряддя, яким його було скоєно. Знаючи, що в холі біля каміна лежить така самісінька коцюба, цей чортисько вирішив утнути вам злу штуку. Він упіймав десь дикого голуба, відрізав йому голову і напустив у бляшаночку крові, а потім, вибирав зручну хвилину, коли ви відходили десь від дому, не замикаючи дверей, забігав у хол і мастив коцюбу вмоченою в кров ганчіркою. Карлек знав, що ні ви, ні отець Серафим не здогадуєтеся, куди подівся небіжчик, і вирішив його оживити. Хай там в образі у ще якогось привида мерця, але цей привид постійно мусив нагадувати про себе. А поза як ви, Анастасія Михайлівна, не дуже вірили у вуперів, то така мистифікація вас лякала ще дужче, бо це наводило на думку, що чоловік ваш живий. І сам витіває оті химерні штуки, жадаючи помсти. Адже так, чи, може, я щось перебільшую? Я не мала що йому відповісти. Я спитала вголос сама у себе а одуд. Невже то й справді були імперативні голоси. Не знаю, які голоси ви чули, Анастасія Михайлівна, сказав Притула, розглядаючи свої сандалі скороходи, видно, збирався вже в дорогу. Але по дудячому, якщо хочете знати, дудукав теж карлик, знайшов десь на смітнику криву лійку і дудукав у неї, і грушки у ваше вікно кидав він. Це Іванько сам вам сказав. Мусив сказати, коли взяли під арешт. І знаєте, що цікаво? Він розповідав про ці свої витівки без найменшого страху, навіть із гордістю. Я опустила голову і закрила обличчя долонями. Хоча мені здається, що він вас любить і досі, додав Притула. Ви не вірите в містику? спитала я. Ні. А я знайшла його, знайшла, навіть Карлик про це не знає. Кого? Кирика. Я не чув ні про якого Кирика, сказав Притула. І з виразу його обличчя я зрозуміла, що він справді нічого не чув про камінь зради. Та й звідки він міг чути про нього? Адже якщо він цього не знав навіть Іванько. Про магічну силу Кирика мені розповів отець Серафим. Він і тепер під арештом? спитала я. Хто Карлик? Ні, я його відпустив. Він безневинний і не становить загрози для суспільства. Що з нього спитаєш, так, як із вас, до речі, він несвідомо пішов на протиправні дії. То він знов живе у нашому флігелі? Ні, похитав головою притула. Зійшов з вашого двору, зібрав у вузлик свої речі, одв'язав три зоре і пішов світ за очі з тим, з чим прийшов. Мене так здавило у грудях, що думала, зараз помру. Я чітко побачила Іванько, як він з трезором ішов безмежним полем у сіру далечінь. Через його плече була перекинута палиця, на якій погойдувався легенький вузлик. Карлик, похитьки, але квапом ковиляв до вкритого мороком обрію. Слухай ти, суко, лягава!» Я підвелася і вхопила притуло за барки. Поверни мені, Іванька, знайди його і поверни назад, бо я тебе, блять, задушу своїми руками. Цей миршевий чоловічок настільки був спантеличений, що навіть не виривався. Він не чинив мені жодного опору, і я трусила ним, як снопом. Ти чуєш, кричала я йому в лице. Поверни мені Іванька, він мій брат. Ми з одного тіста, з однієї кістки, ми покидьки, ми обоє з ним інтернатівські. Я, мабуть, справді витрясла б з нього душу та спам'яталася першою, бо раптом подумала, що зараз із клініки доктора Цура вибіжать гивали санітари, скрутять мене. Штрикнуть якоїсь зарази і не дадуть домовитися з притулою про те, щоб він знайшов мені Іванька. Тому я відпустила його і сказала, пробачте, я трохи перехвилювалася, усе це так несподівано, ви мене повинні зрозуміти. Я в шоковому стані. Ще раз прошу пробачення, чимну сказала я, ви ж не гніваєтесь на мене, правда ж? Ні, я вас добре розумію. Відповів він, усмикуючи на собі прим'ятого піджачка. Тоді послухайте мене уважно, мені ніколи не знайти детектива кращого за вас. Ви геніальний слідець, якому під силу розкрити будь-який злочин, навіть ідеальне вбивство. Знайдіть і поверніть мені, Іванька. Я заплачу вам, скільки скажете, я зовсім не бідна жінка і зможу розрахуватися з вами сповна. Не мовчіть. Пообіцяйте, що ви це зробите, тільки якщо він сам захоче повернутися», – незворушно сказав Притула. Захоче, скажіть, скажіть, що я його дуже люблю. Нехай він із тризором повертається додому, так і скажіть додому. Добре, сказав він і взяв із лави дермантинову течку. Я знайду його, хоч би чого мені це коштувало, і передам ваші слова. А далі хай вирішує сам. До побачення. Глава шоста. Я знов сіла на лавку, дивуючись, чому по мене й досі не прийшли, адже не було сумніву. Що за мною стежили не лише в камеру зовнішнього спостереження, але й у вікно. Стежили і безумовно, бачили мій нервовий зрив, який ледь не закінчився черговим нападом істерії. Може, і справді з мене вибивали клин клином. Доктор Цур не міг підпустити до мене притули, не дізнавшись, з якою звісткою він прийшов, і вирішив, що це піде мені тільки на користь. Шок поглинув шок. Може, я вже здорова. А вже ж, зараз цей стрес минеться, і я поїду додому. Зрештою, мене тут ніхто й не тримав, силу Я сама втекла сюди від дому і від світу. Я вільна і можу йти собі куди хочу. Можу йти навіть не попрощавшись із доктором Цуром, не повертаючись до цієї розкішної вілли, адже все моє зі мною. Я зодягнута з голки, ось при мені й сумочка з ключами від дому і від машини. Ген на стоянці твій чорний форт, можеш хоч зараз сідати і їхати, а біля нього допотопний драний москвич. Він що? і досі тут? Я роззирнулася і побачила притулу всього за кілька кроків од мене. Він затримався, бо неквапом розкурював свою люльку-борульку. Потім глипнув на мене, і та люлочка, якось ненароком випавши з його рота, закотилася аж під молоденьку тую, обсипану корені білим пісочком. Притула нагнувся до неї, підібрав, випростався, а потім знов швидко присів і підхопив на білому піску ще якусь річ. А це що таке? Курячий бог? На щастя, я відразу впізнала його. Це був кирик. Кругленький білий камінчик з бездоганною дірочкою посередині. «Віддайте, це мій, кинулась я до нього. Я його загубила. Ваш то й ваш, сказав Притула. Тримайте. Він повернувся і пішов, так і не розкуривши свою чарівну люльку бурульку. Це таки був геніальний слідець, який, просто граючись, без найменших зусиль, віднайшов мого кирика в одну мить. Ніби його хтось туди підкинув. Я тримала в руці цей камінчик і чула, як із нього струмує у мене тепло, тепло і спокій. Дякую. закричала я вслід притулі, а коли він оглянувся, помахала на прощання рукою, як давньому приятелеві. Він зупинився, все ще міркуючи своєю абсолютно круглою голівкою розкурювати йому люлечку чи ні. Потім, як щось згадав, підняв угору вказівний палець. О, що я ще хотів поспитати Анастасію Михайлівну. Він повернувся і поволеньки підійшов до мене. Не знаю, чи це буде вам цікаво, та хотів сказати ще ось яку штуку. Дуже вже потайний цей отець Серафим. Коли його арештовували, то виявилося, що з ним живе ще хлопчик, синок його, дуже дивний хлопча якого ніхто ніколи не бачив, хоч воно вже чималеньке, років на сім показує, і ні метрики на нього немає, нічого. Привезли в інтернат, а воно зовсім дике, ще й атавізм у нього, хвостик на куприку і майже не говорить. Питають у нього, як звуть, каже Нікуб. То я хотів поспитати у вас, Анастасію Михайлівну, чи не доводилося вам? Щось чувати про цю дитину? Ні, куб. Я тільки рота розкрила та притула мене вже не слухав. Там, де він щойно стояв, у повітрі лише тремтіла хмарка сизого диму від його люльки-бурульки, але й вона швидко розтанула.